Путін взяв участь у пленарному засіданні першого Євразійського економічного форуму, щорічного ділового заходу Євразійського економічного союзу, присвяченого економічним та торгівельним питанням, яке цього року відбудеться у столиці Киргизстану Бішкеку. Лідер приєднався до представників Вірменії, Білорусі, Казахстану та Киргизстану по відеозв'язку. Спостерігачі відмітили, що президент РФ був доволі втомленим та блідним. Його вигляд змусив експертів знову сперечатись, чи хворіє правитель Кремля. Хвороба Паркінсона, недоумство та рак крові пов'язують із Путіним спостерігачі, які запевняють, що з президентом щось не так. Одне з останніх повідомлень про хворобу надійшло до анонімного колишнього високопоставленого кремлівського військового діяча, який заявив, що Путін має рак і хворобу Паркінсона. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов вважає, що президент Росії Володимир Путін може прожити ще кілька років, незважаючи на тяжкі захворювання, серед яких онкологічне. Так, ми повністю підтверджуємо цю інформацію. У нього кілька важких хвороб, одна з яких – рак. Але сподіватися, що Путін помре завтра, не варто. У нього щонайменше кілька років ще є. Подобається це нам чи ні, але це правда, заявив Буданов. На конференції ЄАЕС Путін, начебто впевнений у собі, проігнорував вплив санкцій, запроваджених Заходом проти Росії у відповідь на її вторгнення в Україну. Він сказав: «Ми не збираємося відрізати себе, нас намагаються видавити, але в сучасному світі це просто неможливо. Якщо ми не відділимо себе якоюсь стіною, ніхто не зможе ізолювати таку країну, як Росія». Майже 50 країн запровадили санкції проти Москви, включаючи заморожування чи націоналізацію активів російських компаній та приватних осіб. Європейський Союз, який на даний момент заморозив фізичні активи на суму 10 мільярдів євро та понад 20 мільярдів євро на банківських рахунках російських олігархів, дійшов до того, що запропонував кваліфікувати ухилення від санкцій проти Кремля як кримінальний злочин. У заяві Єврокомісії у середу йдеться: сьогоднішні пропозиції спрямовані на те, що активи фізичних та юридичних осіб, які порушують обмежувальні заходи, могли бути ефективно конфісковані у майбутньому. Новий закон, який має бути одноголосно схвалений усіма урядами ЄС та отримати більшість у Європейському парламенті, також каратиме тих, хто допомагає порушувати санкції. Наприклад, юристів або банкірів, які працюють з тими, хто обходить обмеження. Вважається, що крок блоку, зроблений лише за день до засідання ЄАЕС, посилив наголос Путіна на пом'якшенні санкцій. Він продовжив: порушення правил та норм міжнародних фінансів та торгівлі ні до чого доброго не призводить. Це лише створить проблему тим, хто це робить.